Сумським військовим на Донеччині терміново потрібна допомога. Наші бійці не мають найнеобхіднішого для власної безпеки під час бойових дій та облаштування побуту в польових умовах. Небайдужі сумчани підтримують зв'язок із військовими і склали список потрібних речей. С нужного времени на сбор там коштів, средств, бігати потім непонятно где, закупати це все, уже нету. Поэтому я сейчас озвучу. Палатка армейская, не одна. Наколенники тактические, спальные мешки, приборы ночного видения, разгрузочные жилеты, газовые баллоны для приготовления пищи с горелкой. І це далеко не повний перелік. На таку закупівлю орієнтовно потрібно близько 300 тисяч гривень. Тому активісти просять усіх небайдужих перерахувати допомогу на благодійний рахунок. Реквізити на ваших екранах.